16-річна дівчина не повернулася додому після концерту. Родина з одеського села Тузли почала бити на сполох, коли донька не прийшла додому. Правоохоронці приступили до пошуку, але в цей час неповнолітня вже була мертва. Протягом кількох годин поліцейські знайшли тіло зниклої в лісосмузі біля села Дивізія Татарабунарського району Одеської області за слідами насильницької смерті. Над дівчиною скоїли наругу. За підозрою злочинів затримали мешканця сусіднього села Дивізія. При собі чоловік мав телефон вбитої. Він зізнався, що скоїв напад і зґвалтував її. На злочин пішов заради мобільного жертви. Я там пас кожу, лежав на обочині. Чув музику, підняв голову, пішла дівчина. Ну, я її догнав, дав кулаком по шиї. Остаточно обставини події встановить подальше слідство. Зараз призначено низку експертиз. Досудове розслідування триває за статтею «Умисне вбивство». Тетяна Ткач, Анна Черненко, Вісті.